Тепер щодо прямих поставок. Дійсно, завершилася дія попереднього контракту, за яким були передбачені прямі поставки. Нагадаю також, що це не Нафтогаз відмовився від прямих поставок газу, не українські політики, які сказали, що все, ми не будемо більше купувати газ в Росії. Це Газпром відмовився постачати газ за цим контрактом в Україну. Ніяких нових контрактів, ніяких нових домовленостей або навіть якогось процесу щодо нових домовленостей немає. Тобто наразі, принаймні з боку Нафтогазу, ніякої розмови про прямі поставки немає. Але з іншого боку, зауважую, що в принципі немає зараз законодавчих обмежень для того, щоб всі користувачі системи прийшли до оператора, забронювали потужності, так звані, на вхід в Україну з боку Російської Федерації і почали таким чином отримувати ці прямі поставки газу до Російської Федерації. Можливо, має сенс поставити питання до оператора, чи хтось вже забронював такі потужності на вхід з Росії, чи відомо йому щось про це. У нас зараз офіційно забронювані мощності тільки компанії «Нафтогаз» для виконання, наскільки приймаю, транзитних обов'язків перед «Газпромом». Більше ніяких других бронировок у нас нет. Более того, к нам никто не обращался с такими идеями. Поэтому